Стан сільського господарства в області і нині залишає бажати кращого. Напівзруйновані ферми, застаріла техніка і безлад у господарствах – звична картина на селі. Та все ж останні кілька років фермерство у нас набуває все більшого розмаху, а питома вага продукції, вироблена малими та середніми господарствами, невпинно росте. Сьогодні Рівненщина, вона структуризована в аграрному сектору, структуризований в аграрному сектору регіон. І якраз тут ще збереглася структура посівних площ, і збереглися і великі господарства, і малі фермерські господарства. І я би звернув би увагу ще на індивідуальний сектор, який теж займається сільськогосподарським виробництвом. Розвиватися ж таким господарством вдається завдяки значним фінансовим вливанням або грамотно побудованих моделях господарювання. Операція, кооперація. Гуртом не лише батька легше бити, а й село піднімати. Цю неписану істину вкотре доводять фермери Гощанського району. Одним з прикладів фермерської кооперації є ця силосна яма. Заготівля якісних комбікормів у цьому господарстві стала можливою лише після того, як порозумілись між собою два місцеві фермери. Я купляю там техніку, яка більш для посіву, для обробітку ґрунту, допомагаю ним. Для догляду за посівами, а він придбав силосний комбайн «Ягуар» і допоміг мені скосити цей силос. І от тільки дякуючи тому, що цей силос був хорошою технікою скошений, ми бачимо, який він і по якості хороший, і зберігся. Ну і ми відповідно його страмбували і накрили. І на сьогодні я задоволений, бо я призимував, непогано кормив худобу. І, будемо казати, ще прийдеться цей силос консервувати на майбутню зиму. Також на руку селянам зіграє і порозуміння з чиновниками, адже нинішнє керівництво області ставку робить саме на сільське господарство, а тому і обіцяє усіляко сприяти фермерам. Сьогодні команда чи вимога нашого губернатора Василя Михайловича Берташа створити всім однакові умови розвитку для виробництва сільськогосподарської продукції. Підтримати на якому рівні? На державному рівні. Ми повинні його підтримати і дати йому певну якийсь відсоток коштів для того, щоб міг він розвиватися. Та пільгове кредитування села поки що залишається радше благими намірами, аніж дійсністю. Чи даватимуть селянам здешевлені кредити і про які відсотки йдеться, вже у наступних випусках «Бізнес-новин».